хочеться перейти до наступної теми, яку мені хочеться згадати. Це виступ один із нещодавніх Сергія Кислиці, знову ж таки, про порушення прав українських дітей і про ті злочини, які робить Росія на наших землях. Dear colleagues, at least 226 children have been killed and 417 wounded by the Russian troops in Ukraine. There is no doubt that the actual data is much higher, as the occupied territory remains a no-go zone for any credible international mechanisms. Every day of the Russian invasion of Ukraine brings us new tragedies and new crimes committed by Russians. One of the most recent cases happened in the village of Bilohorivka, the Lugansk region, on the 7th of May. Following a Russian airstrike on local school, the only building with a shelter, only 30 civilians out of 90 were rescued. The school, once full of joyful children, was turned by Russian pilot into another mass grave. А знову ж таки, для тих, хто не розуміє англійську, я скажу, що як мінімум цифра, яка вже підтверджена, 226 дітей було вбито і 413 було поранено російськими військами в Україні, але звичайно, справжня цифра, вона набагато вища, тому що ми не можемо дослідити те, що відбувається на тих територіях, які поки що захоплені окупантами, і не туди не можуть потрапити ніхто з спостерігачів чи з українців для того, щоб зафіксувати злочини Росії. Ну і крім того, Кислиця згадує про один із злочинів нещодавних у селі Білогорівка, Луганщина. 7 травня там ударом російської ракети було пошкоджено дуже значно місцеву школу, і 90 людей шукало прихистку в цьому приміщенні, і з них тільки 30 було врятовано. Тобто те місце, коли, яке колись позначало дитинство, воно перетворилося просто на масову могилу, на масове поховання. Про це говорить Кислиця і далі продовжує також про інші злочини Російської Федерації стосовно українських дітей, і, зокрема, про те, що Росія продовжує викрадати українських дітей і відправляти їх по різним широтам Російської Федерації, в тому числі, я так розумію, в Хабаровський край. Mr. President, in violation of the UN Convention on the Rights of the Child, Russia continues its kidnapping of Ukrainian children. After forcible transfer to Russia, they are illegally adopted by Russian citizens without observing any of the mandatory procedures envisaged by the legislation of Ukraine. According to official Russian sources, on May 7th, more than 1 million Ukrainians have been transferred to Russia, including 200,000 children. 2,000 of them are orphans or those deprived of paternal care. The children's living conditions and their state of health remain unknown. Тобто Росія викрадає українців, Росія викрадає українських дітей, і головне, що вона це робить з тими громадянами України, які закликали російські війська прийти з російським міром для того, щоб не совати свою сраку з зручного Донецька. Тому що я вам наводила інші приклади, зокрема в одному із них у сюжеті московського репортера, який косить під Леоніда Парфьонова, забуваю його зараз, Олексій Пивоваров. Він там спілкувався з данічанином, який виїхав спочатку в Росію, а потім повернувся в Україну, тому що під бомбами жити краще, ніж жити в Росії. Він це зрозумів. Він зрозумів, що жити в російському мірі жахливо. Але насправді, коли ти закликаєш, і мені здається, що цю всю історію треба от розповідати тим, хто сидить на сраці і думає, що прийде російський мір і стане все хорошо, і все стане як в Москві. Питання в тому, що прийде російський мір, і ти чекаєш його чи не чекаєш, те відправлять в Хабаровський край. І Кислиця говорить про те, що більш ніж 1 мільйон українців було відправлено до Росії, або якимось чином вони були, ну, якась частка від цього мільйону, я навіть можу уявити, зробили це добровольним способом. Але переважно це все заручники, які абсолютно не усвідомлюють, куди вони потрапляють із цього одного мільйону. Це at least
Да, як мінімум, з цих 1 мільйону 200 тисяч дітей. І 2 тисячі з цих дітей або сироти, або ті, у кого немає, ну, типу, їхні батьки були позбавлені батьківських прав. Тобто це втрачені взагалі діти, яких ще важче буде шукати і якимось чином повертати в Україну. Тому що їхні батьки або люди, які могли перейматися їхньою долею, просто ну, немає таких людей. І це жахіття. Я вам розповідала про ці аспекти багато разів, і того, що роблять з дітьми, і те, що, наприклад, на чемпіонаті з гімнастики в Росії виступають українські гімнастки, але, звичайно, ні українські гімнастки ДНР, перепрошую. Точність формулювань має бути, звичайно, так званою ДНР, і вони просто використовують український ресурс для того, щоб якось покращувати свої результати і якось, ну, тих українців, які нам підходять по окружності черепа, ми оставимо, а всіх остальних відправимо в Хабаровський край. І тут я хочу сказати, що у відповіді на слова кислиці на цих же дебатах господин Нібензя вирішив вивчати українські підручники з історії і взагалі українську історію. Даже в творчестве чтимого на Украине и в России поэта Тараса Шевченко, жившего в середине 19 века, термин «украинцы» полностью отсутствует. Жителі цих всіх земель називали русинами, русскими или в крайнем случае малоросами. Я цю фразу процитувала не дарма, тому що мені здається, що треба буде зробити якийсь окремий випуск з приводу етноніму українець і яке у нього було значення, тому що це значення було таким досить плаваючим. І це не дивно, що Шевченко в ті часи, в той момент таким чином послуговувався, але він багато писав про Україну, не даючи українцям визначення саме слова українці. Нібензя якимось чином намагається щось нам довести, але є дуже багато статей, чому Шевченко не звертався до цього етноніму, чому, наприклад, Франко писав про українців як про русинів, називаючи їх русинами. І мені здається, що це частина нашої історії, яку ми маємо знати для того, щоб зрозуміти, які етноніми були популярними, які етноніми були ну, таким більш політичним, політичною такою історією, і не дозволяти росіянам над нами маніпулювати. Ну, зокрема, ви можете в дзеркалі тижня знайти статтю «Ким вважав себе Шевченко», написане Василем Балушком. Але ну, це так на поверхні. Насправді цю тему варто було б дослідити активніше. І я ж забула запитати, смикнути Остапа Українця, чи вони якесь дослідження з цього приводу робили. Але мені здається, що український YouTube, в принципі, заслуговує на те, щоб дослідити тему етноніму українець, і яка у нього історія, які значення, і в який період історії він з'явився, а це 1600-ті, здається, якісь взагалі роки, і якого набував поширення, якого мав значення, яке мав трактування, які етноніми були поширені в цей же період, тому що ми не можемо дозволяти всяким нібензям маніпулювати нашу історію. З іншого боку, нібензя знайшов абсолютно кончені зразки з українських підручників і почав їх зачитувати на засіданні ООН для того, щоб підкреслити, що Україна жахлива якась дикунська країна, у якій немає ні історії, ні підручників, і тільки знущання над дітьми. Даже в творчестві чтимого... Перепрошую, це не те відео, зараз я наступне відео включу. Ну, я не буду вдаватися в цю неприємну для моєї українського колеги тему. Благо, абсурдных примеров из украинской школьной программы и учебной литературы хватает. Есть, например, на Украине такой историк Валерий Бебик, и он такой не один. Так вот, он утверждает, что Константинополь был колонией Херсонеса на территории современного Севастополя, а прародитель скифов – это уроженец Крыма Геракл, чьи корни исходят с острова Хортица на Днепре. Название города Мена на Черниговщине, оказывается, дало имя первому египетскому фараону Менесу, а само украинское государство, по его подсчетам, существует более 7500 лет. Ну и, наконец, его главный вывод. Украина вообще является колыбелью мировой цивилизации, и даже Иисус Христос, не исключает Бебик, в одном из своих интервью мог быть галичанином. Это не шутки. Я цитирую его интервью.
І тут Нібензя ним словом намагається дискредитувати українську систему освіти тим, що цитує міського божевільного Бібіка, якого ми зараз послухаємо, ви зрозумієте, про що йде мова, забуваючи про те, що Володимир Путін виходив зі своїми зверненнями про те, що Україну придумав Ленін, Україна не существувала до 91-го года, ну, тобто суперечливі абсолютно дані, які навіть президент держави, в принципі, готовий був озвучувати у довгій промові на 30 хвилин, але от Нібензя вибирає розібрати книжку, на жаль, у нас такі книжки є, і ми їх дуже активно всі розбираємо, і про Бебика і я розповідала, і якщо ви хочете, можете загуглити Бебик телебачення Торонто і подивитися, як телебачення Торонто його розбирає, і, звичайно, він для українців теж є предметом для насмішки, але в той період, коли сидить Кислиця, і, ну, Кислиця виступав, правда, після того, але там не один Кислиця, хто виступав в ООН з цього приводу, і говорить про злочини росіян проти українських дітей, про те, що вбито було там 241 українська дитина, те, що поранено було понад 400, те, що 200 тисяч українських дітей вивезли в Російську Федерацію. В цей момент Нібензя обирає говорити про міського божевільного пана Бєбіка. Бєбік виглядає отак. Щоб розгадати деякі таємниці історії, Валерій Бебик вирушає до Львова. Саме в цьому старовинному місці він має намір відшукати відповіді на питання, ким був насправді Ісус Христос. Чи вдасться йому віднайти сенсаційні докази? Дивіться далі. Вітаю вас, шановне товариство. Останні 2000 років людство живе під грандіозним впливом пророка Ісуса Христа, який повторив шлях обожнення прабатька скіфів Геракла і скіфського царя Ахіла. Чи був галілеянин Ісус Христос кельтом галом? Чого нам очікувати від його повернення на землю? Відповіді на ці питання ми будемо шукати в сакральному місті Львові, культурній столиці України. Для того, щоб зробити коротку цю довгу історію набагато коротшу, давайте дійдемо до висновків, які зробив Валерій Бебик. Як ви розумієте, є люди, які от пускають абсолютно некомпетентних істот в ефіри і показують їх на телебаченні, таким чином знущаючись над психікою легковірних телеглядачів, але до висновків Бебик дійшов таких. Таким чином, коптська версія походження галілеянина Ісуса Христа переходить з розряду екзотичних в категорію правдоподібних. Коптська мова дуже схожа на українську. Скіфи-кельти є предками галичан. Далі домислюйте самі. Але питання в тому, що я хочу лише підкреслити, що Нібензя, замість того, щоб відповідати за злочини Росії проти України і проти українських дітей, починає цитувати підручники міських божевільних, над якими ми в Україні, по-перше, регочемо, по-друге, знімаємо про них абсолютно розвінчувальні сюжети, і більше того, ми робимо дуже багато контенту, який насправді сприяє тому, щоб українці більше знали про свою історію і більше знали про себе. Але, звичайно, найпростіше просто знайти якогось пагарничного персонажа і цитувати його на засіданні ООН. Хоча, насправді, я не розумію, чому в пагарничні персонажі Нібензя вибрав саме Валерія Бебика, тому що він міг взяти Володимира Путіна з його лекцією по історії. Тому що це не лекція з історії, це антиісторична пурга, яку ніс главний пурген Російської Федерації, який, в принципі, відправляє калапотоки у Всесвіт постійно разом зі своїми військами і просто в інформаційному потоці. І от я не розумію, чому Нібензя вирішив критикувати історичну оптику Валерія Бебика, коли у нього є великий кормчий Путін, і той набагато більше городить лабуди історично, ніж Бєбік. Я розумію, в принципі, з іншого боку, чому він це зробив, тому що Володимир Путін, це ж, звісно ж, світоч кар'єри Нібензі, а Валерій Бебик і українці – це якісь смішні хахли малоруси, за якими треба закріплювати абсолютну неосвіченість і дикунство. Кислиця поставив Нібензю на місце, ну і зрештою всі слова, які Кислиця сказав з цього приводу про злочини Росії, перекривають всі ці намагання вивернутися від своїх злочинів, цитуючи міських божевільних. А для Нібензі я можу порекомендувати, окрім того, що він вже на Бебика посилається, також посилатися на ще одного видатного українського історика. Ви про нього, мабуть, вже і забули, а я пам'ятаю. Будь-яка знахідка, ця саме знахідка, вона каже про те, що, може, Миколаїв ще раз доведе, що це історичне місто, і
взагалі те, що відбувалося у нас, це не просто там з тих часів, коли був іконом, про якого згадував Арнольд Шварценеггер з нашим диким садом. От. А ще й багато-багато того, що ми можемо показати світу. Сподіваюсь, що наступна знахідка буде, це може такий склеп, в якому знаходилось золоте руно, може щось інше, бо це надало ще більше туристичної привабливості Миколаївської області. Як ви розумієте, Конан Варвар родом з Миколаївщини, і, значить, Олексій Савченко, якого ви зараз бачите на екранах, його безпосередній нащадок. А Олексій Савченко колись очолював Миколаївську ОДА, зараз він не очолює. Я розумію, що якби Олексій Савченко зараз очолював Миколаївську ОДУ, то це було б, звичайно, капітулянство першого штибу, ми б його побачили дуже швидко. І от, ну, типу, якщо росіянам хочеться знайти якихось міських божевільних, то це найчастіше, ну, от такі от Олексій Савченко, дивовижно, що при всіх можливостях запросити Олексія Савченка до себе там на засідання ООН, Нібензя чомусь вирішив зробити ставку на Бебека. А взагалі, ще раз повертаючись до цієї цитати про Україну, про Россию, про этноним украинец. Даже в творчестве чтимого на Украине и в России поэта Тараса Шевченко, жившего в середине 19 века, термин «украинцы» полностью отсутствует. Жители этих всех земель называли русинами, русскими или, в крайнем случае, малорусами. Ну, давайте будемо говорити, ви абсолютно слушно додали те, що, в принципі, Росія вкрала у України історію, вони себе називають головними по Київській Русі, і замість того, щоб називати себе Московією, називають себе Росією. Відповідно, дуже багато було зроблено нашими окупантами для того, щоб ми заплуталися в цих всіх історичних назвах, і в всіх цих етнонімах, і в всіх цих державних назвах. Тож, звичайно, нам треба буде дуже багато проводити роботи для того, щоб зрештою повернути собі наш спадок і повернути його так, щоб сумніву ні у кого не залишалося, але це велике питання освіти.